Володі, Ніни, Анни, Ніколая, Ніни, Анни, Леоніда, Галини, Ігоря, Наталі, Наталі, новоприставлені матрони. Бездомні люди зібралися в Свято-Вознесенському храмі в Києві, аби пом'янути тих, хто загинув взимку на вулиці. За інформацією Міністерства надзвичайних ситуацій, цієї зими від переохолодження вже загинуло 112 людей, а більше 5 тисяч звернулися за медичною допомогою через обмороження. Їх перелік поповнюється. Більшість постраждалих – це люди без даху над головою. В результаті Організація Об'єднаних Націй назвала Україну найбільш постраждалою від морозів у Європі. На прохання Міністерства соціальної політики та Товариства Червоного Хреста в Україні ООН виділила 100 тисяч доларів на їжу та іншу допомогу тим, хто страждає через низьку температуру на вулиці. Традиція таких панахид зародилася в 2006 році, по тому, як від холоду в Києві замерзла жінка на ім'я Міла. Це сталося в одному із найпрестижніших районів у центрі міста. Міла разом з дітьми приїздила до Києва на заробітки із Закарпаття. Коли вдарили морози, їх вигнали з орендованого житла. Дітей вдалося прилаштувати в родичів, а сама жінка замерзла в першу ж ніч на вулиці. Волонтери, які допомагають бездомним, кажуть, що це сталося через байдуже ставлення більшості до людей без житла, яких досі нерідко називають принизливим словом «бомж». Хоча в більшості із них своя непроста історія. Дитина онкохвора, і я хату продала, щоб вилікувати дитину, ну, щоб зробити операцію. Зробила операцію, дуже вдячна врачам. Я роблю, а ночі йду спати в теплопункт. Ну, це така кімнатка мені дали, бо я працюю дворником, двірником працюю, кухонником дали, і я тоді йду спати з дитиною туди. А так дитина ходить до школи, з понеділка по п'ятницю вона ходить в школу, і я її коли забираю, то ми, як іду, працюю. Вдень ходжу до церкви, посиділа там в церкві, то в одній, то в другій церкві, потім йду додому спати. Мамка померла. Я уїхав на заробітки, а хату розібрав хтось. Кришу зняли, двері повиносили, ну і тому подобне, речі викрали. Жив раніше в Миколаєві, сюди переїхав. Зараз жилья нема, так перебуваюсь по під'їздам, по переходам. Холода, звісно, не боюся, сирості боюсь, тому що у мене штир стоїть в ноги, осложнення дає.